Вітаю, Петре. Ну що, вилетів з Ліги Чемпіонів, прилетів у Лігу Європи. Турнір хоч і менш престижний, але команд там теж вистачає з гучними іменами. Зокрема, окрім Шахтаря, буде ще Інтер, Наполі, Бенфіка, Арсенал та Челсі і, звісно, Динамо Київ. Донецький Шахтар навесні продовжить свої виступи в Лізі Європи. У вирішальному матчі за вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів гірники не змогли перемогти Ліон. Аби посунути французів з другої сходинки, Шахтарю потрібно було неодмінно вигравати на засніженому НСК Олімпійській. І спочатку для господарів все складалося ідеально. Всередині першого тайму пас Ісмаїлі завершив влучним ударом Мораєс. Ліон кинувся відігруватися і кілька разів п'ятого рятував свої ворота від голу. Втім, на 65-й хвилині він був безсилим проти майстерного удару Факіра 1-1. Повністю цей рахунок влаштовує Ліон, який лише з однією перемогою та п'ятьма нічиїми посів друге місце. Разом з Манчестер Сіті вийшов до плей-офф Ліги Чемпіонів. Шахтар третій і наступного року зіграє в 1/16 Ліги Європи. Ми були за один крок від своєї мети, але забивши необхідний гол, не змогли втримати перевагу і пропустили м'яч у відповідь. Та навіть попри це, мене не полишає відчуття, що Шахтар міг виграти і пройти далі. Тому ми дещо засмучені. Наверно, в контратакі у нас був там момент у Марайса, по-моєму, при 1-0 у другому таймі. Може бути, якщо б він забив, вже 2-0 по-другому. Ну, нужно было забивать и попытаться на контратаках их словить. Не получилось, и получили свои ворота гол. Серед решти матчу відзначимо гольову перестрілку в Амстердамі, де Аякс та Баварія зіграли у нічю 3-3, тож баварці вийшли з першого місця, Аякс – друге, а Бенфіка, яка завдала Аяку шостої поразки у шести матчах, гратиме у Лізі Європи. В групі G першим залишився Реал, навіть попри ганебний домашній розгром від ЦСКА 0-3. Причому москвичам ця історична звитяга ніяк не допомогла, адже Вікторія перемогла Рому і залишила росіян на останньому місці. А чехи продовжать виступи у Лізі Європи. І зрештою Ювентус та Манчестер Юнайтед програли, тож розподіл місць в групі H не змінився. Ювентус перший, слідом МЮ, а Валенція третя і зіграє в Лізі Європи. А сьогодні свій заключний матч групового етапу Ліги Європи зіграє Динамо Київ. Гра із аутсайдером квартету К, чеським Яблонцем, відбудеться на тому ж стадіоні, де грав і Шахтар, і НСК Олімпійський. Попри погоду, в Динамо впевнені, що газон витримає два єврокубкові матчі за добу. До снігопаду кияни також звикли і на відкритому тренуванні вже використовували помаранчеві м'ячі. До гри готуються 22 футболісти. Тренер Динамо Хацкевич через погоду свідомо відмовився від бразильських легіонерів. Не буде також травмованого Буяльського. Решта ж у строю. Сергій Сидорчук запевнив, що команда серйозно налаштована на гру, навіть попри те, що динамівці вже виграли свою групу. Яблонець – команда більш силова, використовує і фланги, є футболісти з високою трипліметрією. Да, якщо дати будь-якій команді грати в футбол, то тяжело буде. Должен бути баланс між як атакою, так і обороною. Це не значить, що ми завтра, да, от, говорять, атакуючий футбол. Да, игра ничего не решает. Нет, должен быть баланс на футбольном поле завтра. И надо будет как бежать вперед, так и бежать назад. Играть с мячом, играть без мяча. А в Бразилії визначився переможець другого за престижністю клубного турніру континенту Копа Судамерикана. У фіналі зустрічалися бразильський Атлетіко Паранаенса та колумбійський Хуньор. У першому матчі команди розійшлися миром 1-1, однак і в другому не змогли виявити переможця в основний час, ті самі 1-1. В овертаймі колумбійці могли вирвати перемогу, однак хавбек Хуньора Барера не реалізував 11-метровий. Як виявилося, проблеми з пробиттям пенальтів юніорів продовжилися і в післяматчевій серії. У цій футбольній лотереї перемогу святкового Атлетико Паранаенса і вперше в своїй історії став володарем Купа Судамерикана. А на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді впало одразу три світові рекорди. Другий змагальний день у китайському Гуанчжоу минув під знаком американського тріумфу. Спочатку жіноча команда США перемогла з рекордом в естафеті на 50 метрів. Досягнення чотирирічної давнини американки покращили одразу на 8 секунд. Одна хвилина 42,38. Так само з рекордом американці тріумфували і у мікстовій естафеті 4 по 50 метрів. Також світовий рекорд на 100-метрівці брасом підкорився південноафриканцю Вандербургу 56,1 секунд. А титулована угорка Катінка Хосу на останніх сантиметрах вигризла золото на 200-метрівці батерфляй. Ще за кілька метрів до фінішу вона поступалася Келсі Ворел, втім останньої миті зуміла випередити американку. Українські плавці Хлопцов та Романчук свої виступи на чемпіонаті світу розпочнуть сьогодні. Тож вболіваємо за наших плавців, футболістів, ну і продовжуємо дивитися факти.